Наприкінці липня в Чернівцях депутати міської ради усунули обраного громаду міського голову Олексія Каспрука. Я неодноразово з цієї трибуни попереджав, що в Чернівецькій міській раді регіонали Януковича Фірташа готують свій реванш. Неодноразово з цієї трибуни я закликав винести в залу і проголосувати постанову про перебрання і розпуск Чернівецької міської ради. Тепер маємо перевод регіоналів в одному українському обласному центрі на заході України. Я наголошую, на заході України. Хочу підкреслити, що мером Олексія Каспрука обрала абсолютна більшість виборців, а зняли 29 депутатів, які сумарно отримали менше, ніж 2 голосів. І зняли не тому, що в цього вимагали виборців, а тому, що міський голова Олексій Каспрук заважав дерибанити майно громади та не йшов на поступки міським депутатам-запроданцям, яких контролює олігарх Фірташ. Тепер вони ще й розбудовують організаційну мережу для Медведчука в Чернівцях. Ця ж банда Фірташа Борисова ще в 2011 році в такий самий спосіб позбавила чернівчан законно обраного міського голову Миколу Федорука. Він наш колега, народний депутат, він вам це розкаже. А потім дерибанили місто і комунальну власність. Наприклад, подарували газогін вартістю понад 23 мільйони гривень приватному підприємству «Чернівціоблгаз». Бо це підприємство контролював газовий олігарх Фірташ і керівник «Укргазвибудування» того часу Борисов. До речі, тепер слідство Генпрокуратури визнало членом злочинного групування Януковича цього самого Борисова. Тепер вони знову йдуть в контрнаступ, ці регіонали, які хочуть повернути реванш. Це перевороти в органах місцевого самоврядування, це формування потужної мережі загальнонаціональних каналів, щоб транслювати ворожу пропаганду. За допомогою Кремля вони повним ходом розгортаються тут, у наших тилах. Яке місто наступне в цьому списку? Який обраний народом голова буде усунутись з посади десятком таких самих запроданців? У мене в руках звернення, ось вони, це частина цих звернень, до голови парламенту та народних депутатів від чернівчан, які не хочуть миритися з тим, що нехтують їхніми голосами, нехтують їхнім вибором. Люди вимагають розпуску міськради і нових виборів. Виборів і голови міської ради, і депутатів. Вони вимагають, щоб Чернівецьку міську раду звільнили від банди Фірташа. Чернівчани звертаються до українського парламенту, як до вищого законодавчого органу, про захист не лише свого волевиявлення, а й захист міста та його мешканців від розкрадання майна. У парламенті понад рік зареєстрована постанова про розпуск Чернівецької міської ради. Разом з чернівчанами ми вимагаємо її поставити на голосування та розпустити міську раду, яка насправді служить Фірташу та Медведчуку. Саме так має відреагувати вищий законодавчий орган України на тихий реванш в одному, окремо взятому обласному центрі.